відіскоп. На такому стадіоні можна проводити там юнацький чемпіонат світу або чемпіонат Європи. Єдина проблема зараз Кіровограда – це наявність відповідної інфраструктури. Тобто для того, щоб проводити там міжнародні змагання, треба мати не просто міжнародний аеропорт за назвою, а міжнародний аеропорт, в якому виконуються рейси в провідні країни світу. Ми звернулися до власників цього стадіону, він зараз знаходиться в приватній власності, у власності футбольного клубу, про те, що в них є проблеми експлуатації. Ну, проходить футбол раз там на місяць, я не знаю, наскільки часто. А решта стадіон стоїть порожній, а там є потреба кожен день фінансувати зарплату, комунальні витрати, решта. І ми готові прийти на цей стадіон як замовники. Ми не готові прийти як, скажімо, інвестор. Ми не готові заплатити за реконструкцію. Але в разі, якщо буде реконструкція, власник отримує перше від нас замовника на проведення змагань, замовника на проведення навчально-тренувальних зборів. Треба віддати належне, власнику це зацікавило, він вклав близько 60 мільйонів гривень. І ми отримали сучасний стадіон, кілька днів тому від Міжнародної федерації надійшло сертифікат на цей стадіон класу другого класу. Тобто на сьогодні це єдина сертифікована легкоатлетична споруда в Україні. НСК Олімпійський на сьогодні не має сертифікату, оскільки не вирішено питання про проведення метань на стадіоні. Відіскоп. Спортивне відео.